Ця команда не тисне руки росіянам, віддає гроші ЗСУ та прославляє Україну на весь світ кіберспорту. Якби то хтось написав якийсь фанфік, типу ось з'явиться якась команда, і приїде вона на перший турнір, скаже «Слава Україні!», всі будуть відповідати героям слава, з них всі стануть вболівати і всі виграють. Ти такий думаєш, кльова історія, напевно її написав штучний інтелект, але це нереально. І тут хуйня відбувається. Монте – команда кібергравців з маленького українського містечка. Їхня стихія – міжнародні змагання з комп'ютерної гри Counter-Strike. Не всі знають, але ігри в стрілялки давно стали окремим видом спорту, і українці в ньому чемпіони. І, на жаль, попри велику війну, деякі українські команди досі грішать співпрацею з росіянами. Але не хлопці з команди Монте. Вони перемагають на третій мапі своїх супротивників з команди Pain і створюють нову сторінку в історії Counter-Strike. Команда Монте з'явилася не так давно, у 2021-му, у місті Монастирище на Черкащині. Її заснував геймер Володимир Велетнюк разом з однодумцем Дмитром Вовком. Назву думали, а потім рішили, що так як ми двоє з Монте. Це скорочено, ми всі говоримо в Монастирищі, це нас типа такий сленг. То ми говоримо не в Монастирищі, а всі говорять Монте. Невдовзі у хлопців з'явилась і ідея логотипу. Об'єднали герб України та рідного міста. За перші 2 роки існування Монте виграла 4 європейських турніри з 10. Коли почалася повномасштабна війна, хлопці зіткнулися з проблемою. Іноземці не розуміли, чому Монте відмовляється тиснути руки росіянам. Та вимагають виключити представників країни-агресорки зі змагань. Хлопців засуджували, але вони стояли на своєму, і їхня принциповість перемогла. За відданість своїй країні вони отримали ще більшу популярність у світі кіберспорту. Vive la France! Слава Україні! І хоча росіян досі допускають до змагань, усі тепер розуміють, що вони не віртуальні, а реальні вороги українців. Хоча б, якщо ми не можемо просто, щоб їх не було, то треба їх перемагати на цих турнірах. Усі були настроєні на те, щоб розірвати. Це правда. І нехай хлопцям інколи вдається перемогти росіян у грі, а інколи ні. Та відтепер російські команди вже не є фаворитами в протистоянні з Монте, як раніше. У 2023-му команда увірвалася до елітного турніру в Парижі та пройшла до чвертьфіналу. А також посіла 8-ме місце серед усіх команд з гри в Counter-Strike за кількістю зароблених грошей. Дохід команди став вищим за річний бюджет рідного Монастирища. Заробітки дозволяють гравцям фінансово підтримувати ЗСУ, а популярність – залучати добродіїв. Кожен гравець донатить на ЗСУ, проводить збори, там, лотереї, проводимо там, за якісь призи, хто більше задонатить і так далі. Попереду в команди нові досягнення. І найголовніше – наша спільна перемога.